24 квітня відбудеться перше тестування з української мови і літератури для всіх випускників України. Проте саме для випускників з окупованих територій ми продовжили час реєстрації. Вони дистанційно можуть зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. І вони будуть складати українську мову і літературу аж у червні. Друге, вони мають право отримати український атестат, склавши іспити екстерно в будь-якій школі на підконтрольній Україні території. Вони можуть на цей екстернат дистанційно зареєструватися тоді, коли вони виїдуть з окупованої території разом з супроводжуючою особою, кимось, скоріше всього, з батьків чи з родичів. Тоді вони приїжджають в цю школу, складають екстерно іспити і залишаються складати зовнішні оцінювання. Якщо їм немає де проживати, то мережа інтернатних закладів в областях України вже готова для того, щоб прийняти такого випускника на час його складання іспитом державної підсумкової атестації екстерном і зовнішнього незалежного оцінювання. Ми також працювали з Службою безпеки України і працюємо над тим, щоб ці діти змогли виїхати. Ми знаємо, які на даний момент є проблеми з перепусками, і тому ці діти, які зареєстровані на зовнішнє незалежне оцінювання, і які виявлять на сайті Міністерства освіти і науки, я закликаю всіх цих випускників зацікавлених переглянути чіткі інструкції, як вони повинні діяти для виїзду. Вони повинні подати інформацію за певними сайтами про себе. І тоді Служба безпеки України, маючи такий список, допоможе їм в швидшому форматі пройти оцю всю процедуру і виїхати з окупованих територій.